Вітаю на Суспільному. В ефірі програма «Тема дня». Я Мар'яна Ободовська. У Черкасах тестують на COVID-19 людей, які хочуть достроково припинити самоізоляцію. Про це 10 серпня Суспільному повідомили у Черкаському обласному лабораторному центрі. Який алгоритм дій для припинення самоізоляції, яка потужність лабораторії, що тестує на коронавірус Черкаського обласного лабораторного центру, та скільки коштує ПЛР-тестування на COVID-19? Про це сьогодні у програмі говоримо із виконуючою обов'язки директора Черкаського обласного лабораторного центру Людмилою Кравченко. Вітаю. Доброго дня, Сергія. Вчора, 11 серпня, на сторінці Черкаської обласної державної адміністрації очільник області Роман Боднар розповів про нову можливість ПЛР-тестування для громадян, які повернулись з-за кордону. Прошу увагу на екран. Станом на сьогоднішній день, на 11 серпня 2020 року, в області зафіксовано 1039 випадків інфікування коронавірусною інфекцією, плюс 3 випадки за останню добу – це Маньківка, Лисянка і Умань. На жаль, не оминув факт інфікування коронавірусом і обласну державну адміністрацію. Працівниця одного з департаментів ОДА перебувала на Західній Україні з робочою поїздкою, там відбувався тренінг навчальний, робоча нарада відбувалася, і приїхала з симптомами, зробили ПЛР-тест і виявили факт інфікування. Стан хвороби, легка форма, стан хвороби, стан пацієнтки задовільний, вона зараз також лікується вдома під наглядом сімейного лікаря. Ми проводимо ПЛР-тести всіх контактних осіб. Я, користуючись нагодою, звертаю до всіх. Прошу і закликаю без необхідності зайвий раз не піддавати себе небезпеці, не від'їжджати, не їхати в області, які перебувають там в жовтій, помаранчевій або, не дай Бог, в червоній зоні. Це захистить вас і ваших близьких. Повідомлю вам про те, що з вчорашнього дня наш обласний лабораторний центр розпочав надавати послугу ПЛР-тестування всім бажаючим, незалежно від симптомів, від наявності там фактів інфікування. Значить, до вчорашнього дня тільки одна лабораторія була зареєстрована в додатку «Дій вдома». І це означає, що всі громадяни України, які повертаються за кордон або з тимчасово окупованої території, повинні були проходити 14-денну самоізоляцію. Для того, щоб уникнути, не проходити цю самоізоляцію, значить, можна пройти в лабораторію, відповідно, здати матеріали і провести ПЛР-тест. І якщо цей тест не негативний, не підтверджується факт, то людина перериває свою самоізоляцію і повертається до нормального ритму життя. Значить, від вчорашнього дня наш лабораторний центр почав надавати таку послугу. Це була ініціатива Міністерства охорони здоров'я. Тобто в лабораторії по вулиці Пилипенка, 5, будь-який бажаючий може пройти такий ПЛР-тест. Вартість цієї послуги 851 гривня. Це дешевше, ніж в інших приватних структур. В цю суму входить розхідні матеріали, тест-система, зарплата працівників лаб-центру, а також засоби індивідуального захисту, які в даному випадку платні, тому що Міністерство охорони здоров'я фінансує тільки ті засоби індивідуального захисту, які використовуються в роботі з хворими пацієнтами. Так, і по ситуації взагалі по зональному карантину. Як ви знаєте, да, постанова 641 введений зональний карантин. До нас звертаються люди з проханням роз'яснити все ж таки, як визначаються ці зони. Черкащина перебуває в безпечній зеленій зоні на сьогоднішній день. Ще раз повторюся, що є 4 показники, аналіз яких відносить ту чи іншу область або окремий населений пункт до відповідної зони. Це 4 показники. Ще раз, завантаженість ліжкових місць має бути завантаженість понад 50%. Це означає, що вже розглядається питання про переведення області в вищу зону. У нас на сьогоднішній день 14,8. Інший показник – це середня кількість проведених тестів. Має бути не менше, ніж 24 теста на 100 тисяч населення. Ми проводимо в середньому 53.
і 19, два рази більше, ніж граничний показник. Коефіцієнт виявлення випадків інфікування не має бути більше, ніж 11, в нас 1,29. І показник динаміки зростання випадків інфікування має бути показник, граничний показник 10%, у нас 1,41. Тобто всі наші 4 показника перебувають нижчі, ніж граничні розміри, і це означає, що ми продовжуємо перебувати в зеленій зоні. Пані Людмило, як почули, що тестування відбувається платним для людей, які хочуть вийти з карантину, яка вартість такого тесту? Вартість дослідження становить 851 гривня 77 копійок. Для того, аби вийти з карантину, людині, що повернулася за кордоном, є можливість провести тестування безкоштовно? На жаль, ні. Ця послуга платна, так як Міністерство охорони здоров'я визначили перелік осіб, які підлягають безкоштовному тестуванню. Це хворі, контактні особи, особи, які належать до госпіталізації. Тому ці особи, які прибули за кордону, на жаль, не війшли до переліку цих осіб. Чи раніше лабораторний центр, який ви очолюєте, проводив такі тестування для того, аби люди могли вийти з карантину раніше? Ні, до цього часу ми не проводили таких тестувань, тому що це не було не передбачено згідно чинного законодавства. Для кого такі тести роблять безкоштовно? Ви назвали це люди, які є контактними або є це з підозрою на коронавірус. Це хворі або з підозрою на коронавірусну інфекцію, контактні особи, які були в контакті з хворою людиною, а також особи, які потребують госпіталізації до стаціонару. Як раніше можна було у Черкасах завершити самоізоляцію і... У нас була одна приватна лабораторія, яка також мала доступ до єдиної системи, яка в подальшому включала звільнення людини з самоізоляції. Тому була одна приватна. На сьогодні ми також маємо доступ і ми верифіковані, тому ми також знімаємо людей з самоізоляції. На тепер хто може зробити ПЛР-тестування у лабораторному центрі, якщо це люди, які мешкають у нашій області, чи взагалі це можуть бути і інші громадяни України? Взагалі-то мають право на обстеження і взагалі як на медичну допомогу будь-яка людина, яка є громадянином України. Але переважно більшість ми будемо обстежувати наших черкащан і області, жителів області. Журналісти каналу UA Черкаси побували в обласному лабораторному центрі та поспілкувалися з черкащанами, які вирішили здати тест на COVID-19 і припинити самоізоляцію. Прошу увагу на екран. Сьогодні черкащанка Алла Ніколаєва повернулася з відпочинку в Єгипті. Каже, аби не перебувати в обсервації, піти на роботу, вирішила зробити ПЛР-тест. Це зручно, звісно, ціна трошки кусається. Хочу тести також пройти особисто для себе, щоб впевнитися, що зі мною все добре, нема ніяких проблем, що я не наражаю на небезпеку своїх близьких людей і своїх колег. Не дотримуватися двотижневої самоізоляції вирішила і черкащанка Олена Осача. Жінка позавчора повернулася із Фінляндії. Каже, там була на заробітках. В аеропорт нам сказали робити тест в аеропорту, який коштує 1500, або можна здати по місцю проживання. Як люди повертаються за кордоном, понятно, що і сусіди, і родичі, і знайомі дуже хвилюються за те, що повернулися із-за кордону і можемо привезти, хто знайшов. Фельдшерка-лаборантка Ніна Метик розповідає, як відбувається тестування. Мазочки ми забираємо із горла і із носа, відправляємо ці тести на вірусологічну лабораторію по методу ПЛР. Результати будуть готові через 2 доби, люди отримують смс-повідомлення через додаток «Дія». Пані Людмило, чому для виходу із самоізоляції потрібні саме ПЛР-тести? Справа в тому, що ПЛР-тести вони дають найбільш високий результат дослідження, тому прийнято рішення було проводити лише методом ПЛР. Які ПЛР-тести використовуєте в лабораторії? Від початку реєстрації COVID-19 нам були за державні кошти державою передбачені виробника Китаю, Корею. Зараз, на даний час, ми користуємося, підтримуємо вітчизняного виробника, тобто українські тест-системи. Яка похибка таких тестів може бути?
Ну, похибка до 5% може бути. А чи були такі випадки, що виявили потім помилковість? Ні, такого у нас, на жаль, не то, що на жаль, а добре, що такого у нас не було. Зараз пропоную подивитись коротку інформацію, що стосується алгоритму дій для припинення самоізоляції. Дострокове припинення самоізоляції можливе лише для осіб, які перебувають на самоізоляції у зв'язку з перетином державного кордону та контрольних пунктів в'їзду-виїзду протягом останніх 14 днів. Лише на підставі негативного результату ПЛР-дослідження, здійсненого з метою припинення самоізоляції після перетину кордону та контрольних пунктів в'їзду-виїзду. Лише за результатами дослідження лабораторій із переліку, поданого на сайті Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Лабораторія, що безпосередньо виконала дослідження, має внести результат негативного дослідження до електронної системи Центру громадського здоров'я України. Дані, внесені лабораторіями, автоматично синхронізуються із сервісом «Дій вдома». Про можливість припинення самоізоляції особа буде проінформована відповідним повідомленням сервісу «Дій вдома». Пані Людмило, поясніть, як людина, яка має перебувати на самоізоляції, тобто перебувати вдома, може зробити такі тести? Після того, як людина перетнула державний кордон, в неї є 48 годин для того, щоб вона пройшла тестування. Тобто вона має право або під час в аеропорту, наприклад, здати цей тест, або вже в лабораторії за місцем проживання, за вибором людини особисто. Чи потрібне направлення від сімейних лікарів для тих людей, які хочуть завершити самоізоляцію? Ні, для цього направлення не потрібно. Вони звертаються, люди звертаються до нас. Ми заповнюємо відповідне направлення, тому що там міститься інформація конфіденційна особисто кожної людини. Тому це не поширюється на межі лікувальної мережі. Заповняємо лише ми. Поясніть детальніше, що відбувається після того, як ми бачили в сюжеті, людина прийшла і здала тести. Далі що відбувається? Відправляється на дослідження до вірусологічної лабораторії. Після того, як результат отримали негативний, ми вносимо в додаток «Дій вдома». І через півгодини, десь на протязі півгодини, приходить смс-повідомлення людині про те, що вона звільнена з самоізоляції. Ми поспілкувалися з менеджером туроператора НАМІ Олександром Кульцовим щодо того, які країни вимагають при перетині кордону показати негативний результат ПЛР-тестування та за який час до виїзду за кордон потрібно їх робити. Прошу послухати. На сьогоднішній день необхідно робити тести тільки в Хорватію за 72 години. Є можливість обрати з тих лабораторій, які є на сайті Міністерства охорони здоров'я. Угу. Я пам'ятаю, їх 12. В Черкасах це лабораторія «Дніпролаб». До цього треба було робити тести в Болгарію, зараз відмінили. В країни Євросоюзу можливий проїзд для українців, які мають дозволи на працю. А в цьому разі потрібні тести на коронавірус? Ні. Є список країн, які входять до червоної або до зеленої зони. Якщо українці повертаються з країн, які входять в червону зону, вони на вибір або самоізолюються на 14 днів, або роблять тест. Як почули від менеджера туроператора, на сайті Міністерства МОЗ є статуси усіх країн, яких заборонено або дозволено в'їзд іноземців. Зокрема, щодо того, які країни вимагають при перетині кордону ПЛР-тестування. Чи акредитована лабораторія черкаська? Наша вірусологічна лабораторія пройшла верифікацію Центром громадського здоров'я, референс-лабораторію, і дали нам допуск до роботи і дозвіл для виконання даних тестувань. Тобто, що значить пройшли верифікацію? Що це означає? Пройшли верифікацію, тобто пройшли відповідне навчання, люди досвідчені, мають досвід, мають сертифікат про те, що вони мають право працювати з такою другою групою патогенності. Тобто, зараз лабораторія є в переліку на сайті? Так. Звісно. І чи визнають тести, зроблені в Черкаському обласному лабораторному центрі при виїзді за кордон? Так, визнають. Результат тесту має бути перекладений англійською? Така послуга надається? Ні,
Таку послугу ми не надаємо. Ми надаємо лише результат. Якщо потрібно, тоді вже люди звертаються за перекладанням. Але ми не перекладаємо. Зараз ми почули, що є свої вимоги в різних країн щодо терміну дії довідки. 48-72 години. За який час видається і робиться такий тест у лабораторному центрі? Аби люди встигли його отримати і виїхати? Ну, ми стараємося зробити якомога швидше, тобто до доби. А то, можливо, трошки раніше. Ну, в середньому буде десь до однієї доби. Середній час очікування тестів, результатів тестів – це одна доба. І так, незалежно від того, чи це платне тестування, чи безкоштовно, або є різниця? Ні, різниці немає, тому що ресурсна лабораторія, вона має свій перелік роботи, має нагрузку, і тому для всіх однаково, до однієї доби. А яка взагалі спроможність лабораторії? Скільки може робити тестів? До 1000 зразків, не більше 1000. А зараз яке навантаження? Ну, за останню добу ми провели майже 800 тестувань взагалі. Зараз черги немає для того, аби зробити тестування? Ні, немає. Скільки на сьогодні зроблено тестів? Маєте на увазі по платних послугах? По платних. До 100 осіб. За 3 дні нас вже до 100 осіб обстежилося. Як відбувається сам тест, яке обладнання для цього потрібне? Для цього потрібно саме першу чергу бокси, необхідне обладнання, тобто мається на увазі тест-системи, реактиви і безпосередньо амплифікатор, який проводить, визначає сам вірус, наявність вірусу. Ви казали про те, що лікарі проходили спеціальне навчання. Чому навчались на таких? Це курси, це чи що це було? Ні, запрошували фахівців із Центру громадського здоров'я, які, ну, наші фахівці так знають, і вони обізнані, але ця інфекція була нова, тому для того, щоб не було ніяких, як то кажуть, непорозумінь, ми запрошували фахівців, які навчали, підтверджували знання наших фахівців. Яких правил безпеки мають дотримуватись лікарі для того, аби робити таке тестування? Ну, саме в першу чергу, це захищати себе засобами індивідуального захисту, дотримуватися всіх вимог інфекційного контролю, тобто дезінфекція поверхень, дезінфекція рук, приміщень, обладнання тощо. А як утилізуєте використані матеріали? Всі матеріали, які мали зараження, ну, не зараження, а взагалі ми його розуміємо як заражений матеріал, так, він весь автоклавується, обов'язково підлягає автоклавуванню, і після того ми його вже утилізуємо. Наразі які іще, для кого іще робиться тестування? По всій області чи тільки для черкащан зараз звертаються? Маю на увазі не тільки по платних послугах, а й по безкоштовних. Звідки до вас надходять такі матеріали? До нас надходять зразки з усієї області. І яка захворюваність, яка кількість підтверджених тестів позитивних і негативних? Ну, якщо взяти за минулу добу, наприклад, то в нас було 10 позитивних на майже на 800 досліджень. Для таких аналізів безкоштовних потрібне направлення лікаря? Так, обов'язково. Обов'язково. Сімейний лікар або лікар, який лікує в стаціонарі. Чи виділено для лабораторії спеціальне місце було для того, аби робити саме такі тести? Маєте на увазі забір? Так. Так, відповідно, повинна бути обладнана кімната, в якій повинно бути все дезінфікуватися, тобто всі умови створені для цього. У нас для цього ми виділили кімнату на вулиці Пилипенка, 5, там лабораторний корпус наш, який відповідає всім вимогам забору матеріалу. Чи потрібно для того, аби здати безкоштовний тест, якісь документи надати, що людина повернулася з-за кордону? Або чи перевіряєте ви, чи є встановлений додаток «Дія»? Перевіряємо, чи є встановлений додаток «Дія», і тоді на основі цього нам достатньо, щоб людину обстежити. Наразі, на сьогодні, чи плануєте розширити послуги, які надає лабораторія? Ну, також ми хочемо запровадити ІФА-тестування, тобто тестування, яке проводиться на визначення імуноглобулінів М та G, тобто раннє виявлення COVID-19. Це нове тестування, розкажіть про нього детальніше. Що для цього потрібно і хто зможе його отримувати, і чи потрібно, ну, для чого воно потрібне, таке тестування? Ну, це тестування взагалі-то потрібне, ми можемо на ранньому етапі виявити, чи є у людини вже інфікування, чи немає. От, для цього відбирається кров, сироватка крові, доставляється до нас, і ми проводимо таке тестування, якомога раніше, тобто на перших етапах. Тому що ПЛР не покаже до 5 днів, чи є інфікування, чи немає.
завдяки цьому тестуванню дійсно покажуть. Коли плануєте запровадити? Ну, ми зараз і на платній основі ми також будемо запроваджувати, але на даний час ми проводимо особам хворими на ГРВІ пневмонії. Безкоштовно ми це надаємо наразі. Чи плануєте все ж таки переводити англійською мовою для того, аби зменшити навантаження для людини, яка хоче виїхати за кордон і таким чином розширити надання своїх послуг? Якщо нам буде доручення з Міністерства охорони здоров'я, то ми, звісно, що будемо планувати. На даний час такого доручення немає, і ми не в змозі забезпечити переклад. ПЛР-тестування на Черкащині робить тільки, от ми чули, що приватна лабораторія і Черкаський лабораторний центр. І ще є лабораторії, які роблять такі тестування не для виїзду за кордон і не для зняття з самоізоляції? Ну, наскільки мені відомо, то поки що ні. Деякі лабораторії збираються запроваджувати таку послугу, але вони зараз в процесі вирішення цього питання. А що для цього потрібно, аби така послуга надавалась? Це має бути акредитація від МОЗ? Обов'язково. І повинна проходити після того, як вони вже відкриються, всі дозволи, всі повністю забезпечені, щоб на відповідність. І також верифікацію вони повинні пройти всіх перші 10 негативних і 5 позитивних. А хто встановлює суму, яку має сплатити людина за таке тестування? Ну, для того, щоб провести таке тестування, встановити суму, ми розрахували вартість засобів індивідуального захисту, витратних матеріалів, тест-систем і заробітна плата, і взагалі вона склала таку суму. Скільки коштує тест-система, яку ви закуповуєте? Ну, до 5 тисяч. Це залежить від виробника. Якщо, наприклад, германський виробник, там буде до 50 тисяч коштувати, якщо наший, він, звісно, дешевший. Дякую вам, пані Людмило. Сьогодні ми говорили про тестування на COVID-19 після подорожі. Який алгоритм дій для припинення самоізоляції, яка потужність лабораторії, що тестує на коронавірус Черкаського обласного лабораторного центру та скільки коштує тестування на коронавірус. Я Мар'яна Обудовська, дякую за увагу. Це була програма «Тема дня». Дивіться нас щобутня о 19:20.